безтурботні, безвідповідальні. Чому так несправедливо? Сидить собі, значить, вдома, значить, і от мільйони доларів отримує. Да. Ти людина онлайн-освіти та роботи. Чи є взагалі мрія, бажання походити в офіс? Взагалі повний треш, не в якому разі ніякого офлайна. Безтурботні, безвідповідальні, незрозуміло про що думають, вічно в рожевих окулярах, вічно в пошуках себе. Ох, відверто, скажіть, про молодь кажуть і не таке. А вона бере і доводить, що може реалізовувати грандіозні речі і показує нам, що можливо, так і потрібно жити. Взагалі-то сьогодні будемо про це і розбиратись з нашим студентом Єгором. Єгоре, вітаю тебе. Вітаю. У свої 18 ти закінчив у нас декілька курсів, так. Продовжуєш зараз навчання, поєднуєш це все з вищим з навчанням у вищому навчальному закладі і вже працюєш більше, ніж півроку у топовій міжнародній компанії GlobalLogic. Питання так. Як? Як все це встигаєш? Відповідь дуже проста. Я стараюся якомога менше часу виділяти на речі, які я вважаю непотрібними, які я вважаю забирають в мене просто час і мені врешті-решт нічого не дають. І приділяю увесь час речам, які мені дійсно дають якусь користь. Наприклад, під час, коли я тільки починав своє навчання в Єлелі, я одразу зрозумів, майже одразу, коли там трішки ще поресерчив YouTube, що це навчання мені дійсно приносить користь і воно мені допоможе. Тому я зрозумів, що треба максимум часу приділяти на те, що мені там дають, і робити ще більше. Напевно, думаю, що саме ця методика от мені це дозволила зробити. Добре, як ти зважуєш, від чого потрібно відмовитись? У нас є 24 години так. на добу. І, на жаль, це у всіх так, правильно? У тебе є додаткова англійська, в тебе є курси, в тебе є вищий навчальний заклад, і ти кажеш, що там днівна форма навчання. Так. В тебе є робота, де 8 годин повноцінного, так, робочого. Іноді більше. Графіку. Так. Як? І далі ще курси. Угу. Добре, дивіться, давайте так. Якщо казати, знову ж таки, про вищий навчальний заклад, коли я тільки туди прийшов, я ж взагалі вже знав, що таке атмосфера IT, бо я вже на той момент дуже багато передивився відео, я дуже багато пересерчив це, попитався. Я вже розумів, що це таке, хоча б, знаєте, мав уявлення. А от коли прийшов навчатися вищий навчальний заклад, я якось зрозумів, що це не те, до чого я хочу прийти, те, що я бачив на Ютубі, те, що мені розказували про ту класну айтішку, що це, скажімо, не зовсім те, що зробить мене успішним. Відповідно, я зразу зрозумів, що це треба максимально час, який я приділяю вузу, зменшити таким чином, щоб врешті у мене було якомога більше часу на те, щоб навчатися, наприклад, на курсах і самому. Як я це зробив? Я просто, по-перше, перестав ходити на більшість пар, бо там навіть ніхто там не дивиться, хто там ходить, не ходить, то взагалі немає. Тебе онлайн навчання, так? Так. Онлайн навчання. Я перестав ходити на пари. А ті предмети, наприклад, які я можу закрити сам, я їх закриваю. Наприклад, там англійську мову я можу без проблем сам закрити. Я можу без проблем маркетинг закрити. Такі, знаєте, дисципліни не технічні. А з технічними це я стараюся поєднувати ті знання, що в мене вже є, що я отримую. Наприклад, у нас там в університеті нещодавно була там тема бази даних і усе це. І оце якраз то, що я як розробник, в чому я розуміюся. І плюс ще використовую, скажімо, допомогу зі сторони там старшокурсників, якихось своїх хлопців. Тобто я, скажімо, не зовсім сам проходжу усе це, але тим не менш, якщо це сумувати, то саме зменшення кількості часу, яке я приділяю на навчання в вузі, і збільшення навчання самостійного і на курсах мені дозволило прийти туди, куди я прийшов. Добре, на кого ти вчишся зараз саме у вузі? Я навчаюся на 121 спеціальності, це Software Engineering. Ти сам обрав професію чи батьки привели до того вибору? Дивіться, я взагалі айтішку любив завжди,
Але в мене от чомусь тільки, коли, от, знаєте, прийшов час обирати спеціальність, от тільки тоді чомусь я вирішився якось от в цьому навчатися. Бо є багато хлопців, хто там і в 10 класі почав, є ті, хто взагалі з дитинства в програмуванні. У мене не так. От, і коли настав час обирати спеціальність, у мене, по суті, було два шляхи. Ні, я нам сказав, бо на той момент я думав, що один. Я взагалі спочатку думав моряком стати. І я думав, от все, піду, там буду моряком, плавати, рейс, доларс, там все буде круто. От, але в останній момент якось я от спілкувався зі своєю мамою у неї на роботі. І от якось вона от на той момент мене от дала поняття, що вона в мене вірить, що я зможу в айтішку, і сказала, що айтішка – це реально круто. І от у мене якось зіграло оце, знаєте, внутрішнє бажання, що, блін, хочу бути айтішником. І от в той момент я вирішив, ні, треба в айтішку, треба от все, 11 клас, вже скоро вже буду старим, треба навчатися вже зараз. От. І одразу пішов там гуглити курси, побачив Єлель, мені дуже сподобався сайт Єлеля, сподобалося оформлення, відгуки. От, ну, перше... Це ще старість тебе так підганяла, бо 11 клас? Ну так, да, я думав, що типу, ну це ж, блін, мені тоді 16 років ще було. Так, да, я думав, ось 16 років, ну це вже запізно. От, і ну, тоді, так, да, купив свої перші курси і тоді почав навчання в айтішці. Наскільки я знаю, починав ти з Python. Так. Угу. І потім відмовився. Так, відмовився. Чому? Ну, по-перше, я, оскільки вже на той момент я був як... На той момент я вже був, на хвилиночку, 3 місяці в IT-сфері. І то, скажімо, я вже за рахунок своїх знань, які в мене були саме от в самій сфері, я зрозумів, що ну, Python – це не зовсім те, чим я хочу займатися. Бо Python, він, наприклад, дуже крутий, якщо ми говоримо про там machine learning. От, знову ж таки, от Єлелі, я навіть знаю, є курс, от там умовні всякі там ChatGPT, нейронні сеті, усе це. Python там крутий. Але я розумів, що ну, мені це не дуже подобається, я не хочу цим займатися. І тому я вирішив піти, знаєте, такий напрямок, який, скажімо, поєднує те, що мені цікаво, а я люблю, знаєте, от коли от, там, умовно телефончик гортаєш, все таке красивеньке, таке класненьке. От. І який в той самий час ну, є об'єктивно дуже на ринці праці таким востребуваним. Наприклад, JavaScript, він як у фронтенд-розробці дуже популярний, дуже багато вакансій є, так у бекенд-розробці, так у фулстак-розробці. І, ну, в принципі, як мова програмування, це зараз топ-1 по популярності. Скільки ти провчився на Python? Не шкода було все кидати? Витрачений на Python, час? Ну, на Python я провчився десь 2 місяці. І, ну, насправді було не шкода, бо я це сприймав як от перший свій вход в айтішку, як такий, знаєте, початок шляху, який у будь-якої людини, навіть якогось там, знаєте, мільйонера, що зараз на Ламборгіні їздить, у нього початок шляху завжди був поганий. От. І я просто зрозумів, що ну, це початок, це певна ступна точка, і вже звідти я, скажімо, вирішив рухатись саме так, як я хочу. Бо Python я більше обирав, скажімо, з тої точки зору, що ну, от я десь там чув, що Python вивчаю, такий популярний, тому піду-ка на Python. Окей, фронтенд. І, наскільки я правильно пам'ятаю, ти одразу знайшов роботу після першого курсу фронтенду чи другого? Ні, після другого. Після другого. Як шукав роботу? Так, ну роботу шукав за допомогою. Ну, давайте я спочатку хочу про усі ресурси сказати. Угу. Це Джині, це Доу, це LinkedIn, і це WorkUA і всякі Telegram-боти. Врешті-решт знайшов через Джині, сама популярна платформа в Україні на даний момент по пошуку роботи. Як саме? Ну, тобто ти побачив вакансію, почав відгукуватися. І знову ж таки, ти почав шукати роботу ще під час навчання, правильно? Так, бо це так. Рекомендація перша майже, да, одразу так. Для всіх студентів. Окей, як довго шукав? Чи відправляв одні ті ж резюме просто на всі вакансії, які бачив? Чи все ж таки був у тебе там топ-5 вибор, де ти мріяв працювати? От розкажи свій шлях пошуку роботи. Ага, до речі, це дуже хороше питання, бо тут є, знаєте, багато таких от нюансів, про які, ну, достатньо важко знайти інформацію взагалі в інтернеті. Це більше те, що ти от я якось сам зрозумів. Ну, дивіться, загалом я б сказав так, що
Я почав шукати, да, десь за місяць, напевно, до кінця фінального курсу. Але спочатку я, ну, перша співбесіда, на яку я потрапив, це був такий невеличкий стартап. Там, до речі, інтер'єр, він був минулий викладач з Єлеля, що дуже іронічно було. Всі свої. Да, всі свої. Він розумів, що, ну, цей хлопець точно ще знає. От. Да, і тому я був у нього на інтерв'ю, виконав там до того тестове завдання. До речі, тестове завдання там насправді ніхто дуже не париться про самий код. Їм головне, щоб ти його просто от сікась накась виконав, і типу вони зрозуміли, що ти щось там можеш, і вже пішов на співбесіду. Так от, що от я потрапив на співбесіду, і я її провалив. Але це була, ну, напевно, сама корисна співбесіда з тої точки зору, що я отримав дуже багато тих знань, які, скажімо, ну, в мене були як в прогалинах. Тобто, ну, неможливо щось вивчити і 100% всю інформацію засвоїти, все одно ти щось там забудеш, щось там, можливо, не так зрозумієш і так далі. А на інтерв'ю, коли тебе питають, там, якщо інтерв'ю хороше, він за все буде це просто ціплятися. А він ще й був такий, знаєте, що там у нього 10+ років комерційного досвіду, такий дуже потужний чувак. І от він мені допоміг от залатати ці прогалини. Далі, після цього, було друге інтерв'ю. Воно вже було таке розділене на частини. Перше – теоретична, де вони заставили бідну рекрутершу читати з листочка питання по реакту і по JavaScript. Ну, це просто відчувалося. От. І друга частина – це була як лайфкодінг, одну годину, де був React плюс TypeScript. Така дуже простенька апка, але першу частину закрив успішно, там теорія відлітала від зубів. Друга частина – лайфкодінг, це був мій перший лайфкодінг. Я дуже перелякався і взагалі просто налажав по повній. Я там, напевно, не знаю, відсотків 15 того лайфкодінга зробив. От. І дуже, знаєте, так себе почував, що ой, блін, я не вмію програмувати. От, наче закінчив курс на першому місці, наче от все засвоїв там, і сям, але от, ну, не вмію. Щось не якесь дурненьке, ви знаєте, синдром самозванця в IT-сі, дуже популярна штука. От і в мене він був. От. Але, ну, я після цього, якось, знаєте, все-таки зібрався, пішов далі вчитися, практикуватися і таке інше. І вже третя, остання співбесіда, це був той самий Global Logic. Вони тоді, пам'ятаю, зробили вакансію на Джині. Вони її опублікували десь на 3-4 години і далі задізейблили, бо вона була, скажімо, дуже приваблива. Ну, бо там насправді самі реквайрменти були не дуже високі. Там, по суті, від тебе вимагалося тільки знання JavaScript, знання там базового там HTML, CSS, і навіть фреймворк казали просто як will be a plus. Тобто там не казали, що от обов'язково. Да. Але, ну, тим не менш, ну, через це, скажімо, навіть за декілька годин одразу просто орда на ту вакансію пішла. Але, тим не менш, я встиг на неї податися. І що навіть саме забавне, вони коли її задізейблили, вона не одразу зникла. Коли вони її задізейблили, я тоді, от пам'ятаю, щось прийшов до комп'ютера і такий бачу, от, блін, задізейблили вакансію, тільки що була активна. Але, ну, щось думаю, ну, блін, ну, це ж Global Logic, ну, щось я таке чув, ну, не пишу-ка рекрутерці в приватні повідомлення. До речі, завжди пишіть рекрутерам в приватні повідомлення, бо шанс того, що тобі відповідять просто на те, що ти прийшлеш резюме на сайті, він замалий, реально, це так і є, бо 800 людей, там 700 може бути, скільки завгодно, важко побачити. А коли ти все-таки персонально з людиною спілкуєшся, вона все-таки відчуває, що, ну, блін, якось от не хочу казати йому ні, він так мені написав. В LinkedIn писав? Я її і там шукав. В LinkedIn в неї була закрита лічка, тому я знайшов її в Телеграмі. Да, там у неї, виходить, був в LinkedIn, ну, не посилання, а там була, коротше, фотка, де був в дескріпшені цей номер телефона написаний чи щось таке. І я, коротше, от таким чином її знайшов в Телеграмі. От, написав їй, і вона, ну, виявилася такою дуже, знаєте, доброю.
І вона сказала, да, звісно, от зі мною там майже моментально зідзвонилися. Теж були такі спочатку питання з листочка, дуже простенькі. От там, хто фронтендер зрозуміє, питання в стилі, чим відрізняється Map від Reduce, ну, таке базове. Ми з нею поспілкувалися, вона зрозуміла, що, ну, принаймні на питання по листочку відповісти можу. І мене вже запросили на технічне інтерв'ю. Тестове, до речі, слава Богу, не було. Просто не люблю тестові завдання, бо впадло їх робити. І вже запросивши, коли мене запросили на технічне інтерв'ю, я його спочатку думав, що пройшов, бо я не відповів, ну, може, на 5% того, що там запитували. Інше все просто, ну, знаєте, як з кулемета отак от все відстріляв вже після двох співбесід. Але, що забавно, мені відмовили. Зараз скажу, в чому це забавно. Бо через 2 дні мені знову пишеться рекрутерша, каже, що а вони щось там якось завищені вимоги до кандидатів поставили, ну, типу, що інтер'єр дуже багато очікував від кандидатів. І вони так, знаєте, подумав, зрозуміли, що так-то з усіх, хто був, я їм більше всього підходив. І тоді вже вони сказали, що давай ще з інтерв'ю з менеджером. Тобто ще не прийняли на роботу. Я такий... Але ж пройшло 2 дні. Ну, тобто ти вже 2 дні був розчарований і опускав руки. Да. Це був ще, знаєте, такий сірий дощовий день. Як в серіалі. Да. Я просто лежав на дивані і такий думав, ну, не можна здаватися, але ну це якась фігня. Ну, я ж відчуваю, що я можу. Ну, типу, я відчуваю, що от якщо мене зараз закинуть на роботу, я зможу працювати. Ну, чому так несправедливо? Чому от, було там в 2021 році 50 тисяч вакансій, а зараз там вакансій 8 тисяч чи 9 тисяч, що, ринок просів, хочу працювати і так далі. Але от вона мені написала, і далі після цього, от я ж кажу, запросила на інтерв'ю з менеджером, з яким я, до речі, до сих пір комунікую. От дуже крутий менеджер. І мої колеги, хто там, знаєте, досвідчені, працювали і з іншими менеджерами, бо в мене поки був один, вони казали, що ну, він реально дуже крутий. Він зі мною поспілкувався, він перевірив англійську, і мене взяли, на слідуючий день мені вранці написала от ця рекрутерша. Це, до речі, теж був дощовий такий день, що було дуже лаконічно. Але це була 9 ранку, наскільки я пам'ятаю, 9 квітня, 9 ранку. І все, сказала, що давайте, офер готовий, от скоро вам на пошту прийде, там підпишете, такий ура, перша робота. І потім ще і почитав про Global і зрозумів, що, а я ще так-то в круту компанію залетів, бо спочатку якось не дуже розумів. І от з цього почалося все. Тепер ти в команді, тепер ти в проєкті. Розкажи, наскільки це можливо за NDA, чим займаєшся, що робите і яка твоя роль? Так, ну дивіться, я б хотів би спочатку почати з того, що я був всього на 2 проєктах. Перший, ну це був, знаєте, такий достатньо спокійнесенький, такий, знаєте, от проєкт... Стиль онбордінг, так? Тобто, знаєте, це був проєкт, я б сказав, от, знаєте, є дуже велика кількість проєктів на ринку, які достатньо старі, але їх, тим не менш, треба підтримувати, треба, щоб, бо там ще є люди, які цим користуються і приносять гроші. Там особливо девелопмента такого нема. Але тим не менш. Я був там навіть незважаючи на той факт, що проєкт був дуже спокійнесенький, я все одно дуже активно працював, там казав, давайте я тут веб-пак вивчу і вам тут його перепишу, а давайте тут все. Тобто завжди хотів, знаєте, незважаючи навіть на мою посаду, бо я саме молодший розробник був, я все одно завжди хотів якусь типу активну участь приймати і впливати на рішення. Я був на ньому десь, може, 2 місяці, 2.5. Після цього мене перевели вже на проєкт, на якому я зараз. Це вже от інша історія. Бо це проєкт, який ми писали з повного нуля, по суті. Це активний девелопмент, це реліз, це от все інше. І він, цей проєкт, він, ну, я, звісно ж, не можу казати, що саме назву, але це як Netflix. Тобто, от ви там користуєтеся Amazon Prime, Netflix, там багато цих сервісів. Оце от як воно, тільки інша фірма. І ринок Америки лише. Ринок Америки. І, виходить,
там в нас, ну, я, яку я роль займаю, я там працюю як фронтенд-розробник, ми там працюємо вже не з React-ом, на який я навчався, який я знаю, ну, от якщо казати про мої нинішні знання, я знаю React краще всього серед усіх технологій, що, яким володію. Але зараз працюю не з ним, зараз я працюю з достатньо таким специфічним фреймворком, багато хто навіть назву його не чув, він називається Lightning. Але він дуже крутий для от своєї ніші, бо ми зараз типу, як робимо TV-аплікейшн. Вот. І для TV-аплікейшнів це реально бомба. От, бо я порівнював, наприклад, на React TV-аплікейшн, на Lightning, ну, це небо і земля. На React він дуже такий повільний, такий от лагучий, а на Lightning літає просто. Причому на будь-якому TV, навіть на дуже старому. От. І тут я, скажімо, вже почав, оскільки в мене вже більше досвіду з'явилося, я вже ну, до навіть банальних концепцій, по типу, як правильно вести там гід свій, ну, тобто в нас там ж є ж система контролю версій, от як правильно там бранчі створювати. От коли я усім цим базисом оволодів, то я вже почав бути куди більш активним членом команди, я вже ну, можу сказати так, якщо от взяти навіть там сіньор-розробника чи мідл-розробника, принаймні зараз, ну, як такової різниці між тасками, які ми виконуємо, її, в принципі, і немає. Тобто ми всі виконуємо те, що нам, скажімо, сказали, як ми між собою розподілили. Тобто там ніхто не дивиться, що от це таска от складніша, тому її викине сіньор, ця легша, тому її викинеш ти. Ні, в нас такого немає. Я там займаю, скажімо, абсолютно рівноцінну позицію. Я там, ну, можу сказати так, я робив, можна сказати, самі важливі частини для ТВ-аплікейшена. Звісно, не самі важливі взагалом, бо у нас, наприклад, були ще дуже важливі частини, до яких я, ну, я не мав відношення до них. Але ті, які от саме очікує юзер, коли дивиться умовно Netflix, я ними займався. І з ними і баги фіксав, і багато робив, знаєте, хотфіксів. Це коли там от умовно 7 вечора, тобі менеджер пише, що ой, там щось у нас полетіло, треба срочно фіксати, там деплоїти, я такий, добре. Тобто все це в мене вже було. І, ну, незважаючи на те, що я зараз вже промотнувся, і скоро планую ще промотнутися вже на позицію джуніор-розробника, бо в глобалі, скажімо, джуніор – це людина, яка вже має рік комерційного досвіду, mm-hmm. це вже, скажімо, ну, не той джуніор, о яким думають звичайні люди. Вот. І, ну, так. Мені дуже цікава ще та історія, що я розумію точно, що в тебе зараз онлайн історія роботи. У вас, так, міжнаціональна історія, так, команди, але ви всі в онлайн, офлайн офісу і в Одесі немає, та, і в принципі ти ще не їздив по тим, які є. Та? Це да. Львів найбільший. Київ. Київ? Ні, Київ найбільший, Львів – це другий. Плюс ти студент онлайн-навчання, плюс останні роки школи, скоріш за все, теж було більш-менш онлайн, бо там ковід, потім початок повномасштабного вторгнення тощо. Як взагалі, ну, тобто, ти людина онлайн-освіти та роботи. Чи є взагалі мрія, бажання походити в офіс? Чи маєш ти уявлення, окрім кіно, да, та по серіалів, де ти бачив, що таке дорога на роботу, як приходити, що за тайм-менеджмент, що за кава, та бесіда з друзями або з колегами, познайомитись біля кавомашини. Mm-hmm. От твоє уявлення про роботу офлайн і, можливо, плюси та недоліки онлайн. Угу. Ну, знаєте, взагалі, якщо враховувати відгуки усіх айтішників, що в айтішці вже давно і встигли походити в офіси ще до ковідних часів, то всі абсолютно кажуть, що, незважаючи на усі ці картинки, що ой, тут у нас печиво, тут кофійочок, тут так далі, всі кажуть, що на дистанційці набагато краще, що ну, не в якому разі ніякого офлайна. Але, ну, оскільки, да, я все-таки, скажімо, людина дистанційного навчання, з 9 класу, от коли ковід почався, то, ну, да, я б хотів би, знаєте, більше такого живого експіріенсу відчути, якось от розбавити свою рутину. А от навіть зараз, от ми тут були в офісі, от тут у вас такі класні кімнати, і я думав, блін, оце прикольно було б в офлайні, отак от щось стояти, розказувати, щось там говорювати, а так все онлайн проходить. Але, ну, от це якраз і є недоліком от онлайна, що
в онлайні от менше, знаєте, оцих от якихось людських відносин, от якогось душі. А загалом, я б сказав, одні плюси. Бо ти можеш знаходитися, де хочеш, ти можеш, скажімо, дуже гнучко маніпулювати своїм часом. Тобто, наприклад, у нас там є люди, які от в день вони, скажімо, працюють, ну, не дуже багато, там, знаєте, так чисто включаються, а потім вночі десь сідають, так щось там зашурять. І видають результат вже в день. Да, і вранці вже приходиш, все зроблено, все супер, ти такий, вау. Скажи, будь ласка, про батьків. Чи знають вони, чим ти займаєшся? Чи знають деталі твоєї сфери? Чи розпитують тебе, окрім того, що бачиш, що дитина постійно в комп'ютері? Ну, батьки, звісно, знають, бо, ну, як про таке не розповісти. Це просто IT. Ну, для 90% скоріш за все дорослих – це IT, комп'ютерщик, програміст. Так. Ну, знаєте, зазвичай я просто сам за столом розповідаю, що в мене там на роботі було, там, чим я займаюся. Ми там, ну, знаєте, просто от я можу казати, от у мене там такий-то є колега. От, ну, знаєте, особливо на початку, коли оці емоції новачка були, то я багато такого робив, що ой, от у мене там такий-то колега, ми з ним там то-то робимо, так прикольно. От. Ну, зазвичай це от якось отак відбувається. Звісно, вони в цьому, ну, не розуміються, бо вони лікарі в мене. В мене от мама взагалі, ну, такий, от я сказав, топовий лікар. От, ну, і дід в мене лікар, всі в мене лікарі, один я тішник. Клас, династія. Слухай, ну, якщо відверто, я зараз подзвонити твоїй мамі або батьку і спитати, чим я займаюся, яка в мене посада? Вони відповідять? Ну, коли нам приходять гості, вона каже, айтішник. От, айтішник, це от всім одразу зрозуміло, що ага, айтішник, а у людей, знаєте, які, ну, не знають, для них це одразу, о, значить, ну, все, от, сидить собі, значить, вдома, значить, і от мільйони доларів отримує. А ми от... А ти просто киваєш, так? Да, такий, да. Он собі на MacBook, не знаю, вже скільки збираю, а тут він каже, що мільйони доларів отримує. Ну, ти просто інвестуєш в глобальні проєкти, так? Да. А чи можеш дати пораду, що все ж таки компанію потрібно перевірити заздалегідь? Чи немає значення і йдіть влаштовуйтесь на роботу? Дивіться, якщо казати про першу роботу, ну тут, в принципі, головне – це працювати на досвід. Тобто, ну, на мою думку, взагалі немає ніякого сенсу от на цьому першому досвіді гнатися за грошима, особливо за цими, ну, відверто кажучи, коли ти ще початківець, ну, ці гроші, ну, вони в порівнянні з тим, що ти потенціально будеш отримувати там навіть через півтора-два роки, ну, це смішні гроші. Там сіньор-розробник, він там за неділю отримує більше, ніж ти, там, будучи джуніором за рік, наприклад. От. Тому, ну, в першу чергу, треба йти за скілами, і, ну, компанія взагалі, насправді, на першій роботі не має ніякої різниці, в якій ти компанії. Тобто, ну, знаєте, як кажуть, хоча б півроку-рік треба попрацювати в першій компанії, якщо навіть це погана компанія. Мені, слава Богу, пощастило все добре, але, ну, є, наприклад, кейси, коли от, ну, я спілкуюся з різними хлопцями, дівчатами, айтішницями, і от вони кажуть, що, ну, є компанії, наприклад, де можуть 2 роки платити $100 зарплату, або там, знаєте, ти приходиш, а там, ну, атмосфера ніяк в ІТ компанії, а от, знаєте, як от, на класичній якійсь роботі, де от приходять, якийсь там дядя Толя сидить, якась там, знаєте, типу, сюди не ходіть. Ну, тобто, ну, взагалі повну треш, такі компанії теж вони є, але, ну, все-таки заради досвіду, хоча б заради того, щоб, от, знаєте, от, тупо написати в резюме, що от стільки-то попрацював в такій-то компанії, ніхто навіть дивитися не буде, що то за компанія, якщо це там не якийсь Google. То хоча б заради цього слід попрацювати, я вважаю, в незалежності від компанії. Що не подобається в ІТ? В ІТ, що мені не подобається, таке важке питання. Ну, чесно, дивіться, це не те, що мінус ІТ. Я б навіть сказав, що в порівнянні з іншими це плюс, бо в інших сферах це набагато гірше. Мені хотілося би, щоб все-таки більше оцінювався твій вклад. Бо, знаєте,
Ну, є таке, наприклад, от коли ти сидиш і от починаєш просто от порівнювати умовно те, що ти робиш, що там роблять інші. Ну, буває таке, знаєте, у людей, от постійно все порівнювати. І от починаєш думати, ну, блін, ну, от я там умовно отримую от мало грошей, а там хтось отримує набагато більше, при тому, ну, він робить ж, ну, менше за мене. Або так же робить, або, ну, трішки більше. Причому, ну, зарплата в нього, я ж кажу, там, може в 10 разів більше. Ну, ти, можна сказати, з такої ситуації не маєш виходу. Тобто, ніхто, ну, ні, це оцінять, звісно, твій вклад, і тобі можуть підвищити і зарплату, ми, от мені підвищували, і можуть і промоутнути ще в посаді. Але, ну, не буде все-таки, знаєте, пропорціонального до того, що ти робиш, оцінювання. От, мені хотілося б от більше такого. А якщо казати про складність на ринку, да, зараз на ринку точно не просто по працевлаштуванню. Да. Як ти оцінюєш цю історію? Що можеш порадити людям, які ще шукають роботу? Угу. І особливо, все ж таки, от я зустрічала дуже часто саме, знаєш, таке, таку зневіру у молоді. Угу. Що кажуть, от ми джуни, нас поки що не готові брати. Угу. Ну, дивіться, да, я, ну, підтверджую, по-перше, ваші слова, що дійсно ситуація складна. Але знаєте, як то кажуть, складно – це не значить неможливо. Тобто це значить, що просто треба адаптуватися до нинішніх умов і працювати вже з ними. Щодо порад, я б сказав, що насправді, от я це і от своєму тіктоку казав, що насправді умова всього одна. Ти маєш відповідально навчатися і підходити до цього з усією, в принципі, відповідальністю до самої сфери. Тобто знати навіть про такі нюанси, от про які я вам сказав, що там можна не просто от слати резюме, а можна ще й рекрутеру писати в приватні повідомлення, а можна ще тут от щось, знаєте, таке придумати. Ну, тобто, треба розуміти, що зараз такі умови, що перемагає той, хто реально в це вклався. Чим надихаєшся? О, оце добре питання. Я, напевне, от, знаєте, в мене взагалі дуже багато моментів, з яких я можу надихнутися. Наприклад, мене надихають, от, знаєте, мене надихає відчуття того, яке майбутнє я можу збудувати. От я іноді, от, знаєте, дивлюся на людей, які вже пройшли цей шлях, вони вже все зробили і зараз от там живуть, ну, таку достатньо помірну спокійне життя. Звісно, ну, я в житті таких, наприклад, не знаю, але, ну, в інтернеті, наприклад, такі люди є, які, ну, знаєте, можна їх охарактеризувати не просто як інфоциган, а як якихось реально крутих людей. І от мене оце, знаєте, відчуття, що, блін, я можу збудувати майбутнє, де я зможу і всю свою родину там потенціально забезпечити, і зможу і свою нинішню родину забезпечити, що, знаєте, моя, наприклад, мама, вона не буде, от як там, ну, більшість пенсіонерів або більшість мам там якусь там, ну, таку дуже унилу старість проживати, а буде реально от класно жити, буде, знаєте, от як кажуть про багато хто про західних пенсіонерів, що от, там, я не знаю, там мандрують, що там живуть собі. От щоб от було отак от. Ну і щоб, знаєте, от я в цілому в майбутньому себе почував от в позиції такої сильної людини. От мене це дуже надихає. Плюс мене ще надихають певні люди, з якими я спілкуюся. Надихають от певні інфлюенсери, яких я дивлюсь на Ютубі. Тобто вони мені всі, знаєте, дають розуміння, що я на правильному шляху, якщо я буду притримуватися того курсу розвитку, який в мене є зараз, то я врешті-решт, знаєте, я прийду до такого поняття, як є в англійській, типу, dream lifestyle. Угу. Тобто буду жити реально тим життям, до якого всі прагнуть. І що це не просто картинка, а це можливо. Просто це можливо, треба примінити відповідні кроки, щоб воно таким стало. От, ну, напевно, це. Надихаєшся ти зараз людьми, да, і там відповідним тим майбутнім, на яке ти сподіваєшся, яке ти хочеш збудувати, і вже в принципі, да, будуєш цей фундамент. Так. Якщо ми кажемо про проєкт, угу, саме в IT, про що мрієш? Ну, тобто, я не знаю, запускати ракети в космос, супутники, створювати додатки, які розуміють та читають твої думки, угу, або думки інших. Розкажи, про що мрієш?
Ой, ви знаєте, я завжди, коли, наприклад, ну, банально користуюся інтернетом, от там, не знаю, Ютуб подивлюся, там, Інстаграм полистаю, то у мене, от, знаєте, от буває таке чуття, блін, от як би було круто працювати над цьому проєкті. От такий же класний проєкт, тут стільки функціональностей, тут, напевно, ще такий, знаєте, класний код написаний, бо воно все літає, тут, напевно, всі best practices. От мені, от, знаєте, хотілося б працювати над чимось, чим от користуються всі. Я вдячна тобі за сьогоднішнє інтерв'ю, за цю енергію, за свою історію, за те, що маєш такий графік нон-стоп, що починаю замислюватися я. Треба рівнятись, бо трошки бачиш, як ти молодець, все поєднуєш. Буду вдячна, якщо даси декілька порад нашим підписникам, особливо тим, можливо, які лише дивляться в світ IT і, можливо, думають, що вже перенасичений ринок, і нема що тут ловити, і, в принципі, все грандіозне вже зроблено, і, можливо, тут мені не місце. Ну, я б сказав, що, по-перше, треба зрозуміти той факт, що люди роботу знаходять. Тобто, я не якийсь унікум в цьому плані, я знаю багато людей, які, ну, приблизно в моєму становищі, вони теж знаходять роботу. Тобто, це, от, саме головне, не треба сприймати роботу, як, от, знаєте, щось от таке здалеке, де одні генії працюють, а от ти такий, знаєте, ну, як ти думаєш, якийсь там дурненький і не можеш цього зробити. Ні, ти все можеш. Тобі просто треба прийняти відповідні кроки, тобі треба працювати зі своїми недоліками. І що головне, тобі треба об'єктивно розуміти реальність. Тобто, якщо реальність – це от, умовно зрозуміти, що от ти от реально в цьому поганий, це треба прийняти і з цим працювати, щоб це вже виправити. Це, от, напевно, перша порада. Ну і друга – це відповісти на питання, ну, задати собі питання, а навіщо мені воно в принципі? Для чого я це все роблю? Яка моя якась, можливо, глобальна місія? От, що, от, як я бачу своє життя, як воно допоможе мені його змінити? І якщо ти зможеш реально дати собі якусь відповідь, яка тебе сподихне на усе це, то в такому випадку, я думаю, що у тебе мають бути 100% сили на те, щоб працювати, працювати і ще раз працювати.